мама у цій порі смачний та веселий проєкт у медній пекарі та я його ведуча Надія Фоміна. Наших кумедних пекарів знову сьогодні. Андрій мені казав, що багато чого цікавого ми сьогодні будемо готувати. А що саме, зараз ми в нього і дізнаємося. Розкажіть нам, Андрію, що ми будемо готувати сьогодні? Сьогодні ми будемо готувати пісочне печиво, яке буде у вигляді ведмедиків, які ви самі їх замішаєте. Щоб замішати це тісто, потрібно мука, цукор, і масло. Ну, здається, всі інгредієнти в тарілці, наскільки я можу побачити, так? Так. І зараз наші помічники повинні їх розмішати. Зробити тісто, еластичне тісто, яке ми потім розкатаємо і повирізаємо ведмедики. Пісочне тісто є одним з найсмачніших в солодкій випічці. Воно чудово підходить для відкритих та закритих пирогів із різними начинками – чизкейку, тортів, тістечок та має досить щільну консистенцію, в готовому вигляді хрустке і розсипчасте. Напевно, ні для кого не секрет, що пісочне тісто отримало свою назву, тому що вироби з нього виходять розсипчастими, як пісок. Таємниця такого ефекту криється в тому, що пісочне тісто містить багато жиру, а саме вершкового масла. Тож є багатим на калорії. Але навіть тим, хто дотримується суворої дієти, варто ознайомитись з технологією приготування цього тіста, щоб приготувати неймовірно ніжну випічку для своїх близьких або ж пригостити несподіваних гостей. Адже готується тісто буквально за 10 хвилин, і в цьому ми можемо переконатися на власні очі. День. Рада тебе знову бачити в нас. Теж. Як твій настрій сьогодні? Чудовий. А як страви, які ми готували? Що важко було приготувати? Розповідай, які труднощі були? Трошки виникли труднощі замістити тісто. Так. Але результат? Ідеальний. Того вартий, правда? Які симпатичні ведмедики в нас повиходили. Дивись, вже наближається Маслина. Ти знаєш щось про таке свято? Що таке Маслина, знаєш? Свято таке, на які готують млинці, це традиційна страва, яку готують з різними начинками. Правильно. Це свято завжди передує посту, великому посту, а перед постом треба що? Наситити свій животик чимось смачненьким. І тому така традиція – готувати млинці. Що для тебе весна? Для когось весна – це пора року, а для когось весна – це душевна весна, все розквітає. Ти любиш весну? Любиш, так? А що найбільше тобі подобається? І взагалі, яка пора року тобі найбільше подобається? Осінь. Осінь? А чому? Перше, у мене день народження осінь, а друге, я люблю такий осінній невеличкий дощик і коли різнокольорове листя. Зрозуміло. Класно. Я теж люблю осінь і весну теж люблю. А нашим телеглядачам що ти побажаєш сьогодні? Щоб вони дивилися цю програму і готували разом з нами. Привіт, Ангелінко. Привіт. Ну як твій настрій сьогодні? Нормальний. Нормальний? Що тобі сподобалось на майстер-класі? Мені сподобалось пекти. То розкажи мені, як ти тісто готувала? Я перемішувала, в мене не було часу, мені допомагали. Я не змогла пекти. Я тут не опеклася, чим я думала. Але врешті все вийшло добре? Да. То розкажи, печиво було смачне? Да, дуже смачне. Ти вже поласувала чи ще комусь залишила спробувати? Баба не спробувала, то вона вдома спробує, я їй дозволяю. Я зрозуміла, ти ходиш в садочок, так? Ні, не ходжу. А куди ходиш? Я не ходжу не в школу, не в садочок. Ох, як тобі добре, то ти вдома відпочиваєш, так? Так. Да. З бабусею, так? Так. Да. Прийдеш до нас ще на майстер-клас? Так. Да. Сподобалось? Так. Да. Побажай щось нашим телеглядачам ще і діткам теж.
їли, щоб дітки були здорові, не боліли. Саме головне побажання. Дякую тобі, моя хороша. Привіт, Вероничка. Добрий день. А чарівна дівчинка, розкажи мені, будь ласка, як тобі наш сьогоднішній майстер-клас? Дуже сподобався. А скажи, будь ласка, ти щось знаєш про масляну? От ми сьогодні млинці готували, говорили щось. Розкажи мені щось, що ти знаєш? У вас вдома традиції існують якісь на це свято? Так, ми завжди на масляну готуємо млинці з медом. Так? А хто готує млинці? Мама і я. Ти допомагаєш, так? Так. А звідки цей рецепт передався? Може, з покоління в покоління, чи ви самі шукаєте десь рецепти, готуєте? Мама знайшла. Мама знайшла? Мама молодець. А хто тебе сьогодні на майстер-клас привів? І як ти дізналась про майстер-клас? Мені мама розказала. Мама мене привела сьогодні з моєю тьотею. Розповіла тобі, що є така можливість, і ти прийшла, так? Так. Я зрозуміла. А побажай щось нашим телеглядачам, які будуть нас дивитися сьогодні. Здоров'я, щастя, всього самого найкращого. Розкачуємо десь до сантиметра. Спочатку беремо в руках, його розминаємо. Так, бо воно буде тріскати. Це така структура тіста. Розминаємо. Отак до плоского. Дивіться, є ще більш веселий ведмедик такий, я дивлюся. І, напевно, наше сьогоднішнє печиво і буде у формі саме ведмедика. Так? Так. Для того, щоб наші ведмедики були цікавими, ми можемо за допомогою трубочки вирізати їм очки з носиком. Вони потім будуть іншої форми. І в нас є горішок. Горішок, мигдальний горішок, який дуже корисний, і вони будуть його обнімати. А другий ведмедик буде до нас попою. І тому вийде. Процес приготування ведмедиків виявився зовсім не складним, правда? А для того, щоб потім поласувати саме своїм ведмедиком, ми беремо ось таку дечку, підписуємо все красиво і відправляємо у піч. Назвемо це велике переселення ведмедів. Діти фантазують і дуже стараються. Подивіться тільки, яке яскраве печиво вони зуміли приготувати. Кумедні ведмедики, сердечка, зірочки і навіть колобки. Так багато смаколиків навколо. Пробувати їх може кожен, якщо долучиться до нашого проєкту. Для цього варто зателефонувати за номером телефону або ж зареєструватися на нашому сайті чи соціальних мережах. І пам'ятайте, з кумедними пекарями смачно та весело! Вже за гарною традицією ми переходимо до наступного етапу нашого майстер-класу. І, власне, перед нами дуже багато смачних інгредієнтів, з яких, я впевнена, ми приготуємо щось яскраве, корисне та смачне. Сьогодні ми приготуємо один млинчик, який буде в нас з бананом, а інший буде з творогом та родзинками. І він буде один в іншому. Ого, як
Два. І ми їх зможемо полити шоколадом або медом. Готуючись до масляної, яка наближається, варто випробувати приготування традиційної для цього свята страви млинців. Слід зауважити, що масляна або ж масниця – свято напередодні Великого посту, яке символізує прощання із зимою і зустріч весни. Люди споконвіку сприймали весну як початок нового життя і шанували сонце, що дає життя і сили всьому живому. Здавна люди вважали млинець символом сонця, оскільки він, як і сонце, жовтий, круглий і гарячий. Млинці випікали на його честь і вірили, що разом з млинцем вони з'їдять частинку його тепла і могутності. За повір'ям, чим яскравіше і цікавіше прожити масляний тиждень, тим щасливішим і багатшим буде рік. Завершується свято обрядовим спалюванням опудала зими, а разом із ним – символічним прощанням зі старим роком, що жив себе, і звільненням місця для прийдешньої весни і оновлення. А ви знаєте, мої хороші, чому ми готуємо млинці? Тому що до нас наближається що? Масляна. А в цей час традиційно в нас так повелося, що в нашій державі, в Україні, їдять всі млинці. Привіт. Як твій настрій сьогодні? Добре. Добре? Тобі сподобався майстер-клас? Да. Розкажи мені, як ти ведмедиків готувала? Добре. А як саме? Як потрібно приготувати ведмедика от іншим діткам, які на майстер-класі не були? Розкажи для них. Треба розжати муку і цукру і масло, а потім треба змішати і розкладувати потім. І все, і вийдуть ведмедики. Взяти да. формочку, правильно вирізати, і будуть ведмедики. Да. От дивіться, з яких років на кумедних пекарях у нас вже вміють готувати печиво, ведмедик. Це досягнення, я вважаю, правда? Да. А розкажи мені, будь ласка, ти в садочок ходиш? Да. А які заняття тобі в садочку найбільш подобаються? Мені подобається читати. Читати? І ти вже вмієш читати? Да. А скільки тобі рочків? 5. Розумничка моя, така хороша дівчинка. Побажай нашим телеглядачам щось. Свого щастя, здоров'я і та миру. Привіт, Софійко. Добрий день. Ну як твій настрій? Такий же сонячний, як сьогоднішній день? Так. Так? Що тобі сподобалось найбільше на майстер-класі? Ліпити тісто. А як ти ліпила? Розкажи. Як взагалі потрібно робити такі ведмедики? Спочатку треба змішати тісто, яке складається з муки, сахару і з масла. Потім добре його розмішати в мисці, потім виклати, розняти і розкатати, і вирізати ведмедиків. Все правильно. Дома готуватимеш таке печиво? Так. Наближається скоро вже День мами, правда? День жінки взагалі, і можна маму порадувати таким сюрпризом приємним, правда? А побажаєш щось нашим телеглядачам сьогодні? Так, щоб жили в мирі, щоб були здорові, щасливі, щоб солодкого життя і щоб мрії їхні здійснилися. Дуже гарне побажання. А ще гай готують в команді кумедних пекарів, і тоді все буде не лише смачно, а й дуже весело. Правда? Так. Привіт, Діна. Привіт. Ну як твій настрій сьогодні? Розкажи всім. У мене настрій добрий. Прийшла я сюди сьогодні і готувала дуже смачну їжу. Подобалось тобі? Так. Да. Повториш вдома готувати такі ведмеді? Ну, ведмеді от не знаю, а млинці точно. Точно, так. Так. Сподобалось, я дуже рада. Ти вже доволі доросла дівчинка, ходиш в 7 клас, так? А які так. предмети тобі подобаються? Чим захоплюєшся? От англійська мені подобається, фізкультура, інколи, коли не дуже так важко. Зарубіжна література. Ну, всі предмети, вони, в принципі, для мене не важкі, а вчитися треба. Я зрозуміла. А вже обрала якийсь напрям в майбутньому, можливо? Напрям, ну, в більшості гуманітарій, так. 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 А відвідуєш якісь додаткові заняття, ще гуртки, можливо, якісь? Я хожу на танці вже більше 8 років. Нічого собі.
Ну, сучасні танці. І маєш якісь уже відзнаки? Відзнаки ми їздили за кордон виступати, по Україні їздили. Особисто в мене не було, тому що ми танцюємо колективом. Ну, і так. Це колективна робота. Молодець, ну, ти дуже успішно, молодець. Рухайся і далі в такому напрямку, тому що люди повинні розвиватися різносторонньо, я теж так вважаю. А читати любиш? Читати люблю. А що останнє читала? Ну, читала Ізабель Абетті. І зараз читаю клас Панічайки, ну така українська, ну не українська, польська якась письменниця. Чудово. Добре, а що нашим телеглядачам побажаєш? Бажаю здоров'я, в першу чергу, миру, і щоб завжди добре готували їсти. Привіт, Богдана. Добрий день. Ну що, мені розповідали, що ти хотів потрапити до нас на програму. Нарешті це сталося. Розповідай, як твої враження. Ну, я сюди дуже хотів потрапити, спочатку я хвилювався, але потім все було добре. Ми таке гарне печиво зліпили і смачні млинчики. Ну, все ми смачне зробили, дуже. Будеш готувати для сестрички? Ну, спробуєш з мамою, добре. Правда? Під керівництвом мами можна спробувати. А мама з татом вже пробували твої вироби? Ще ні, я вдома їх роблю. Добре, ти вже в школу ходиш, так? Так, я вже третій клас хожу і другий семестр почала. І як тобі подобається навчання? Які предмети полюбляєш? Полюбляю людину і світ, це про природу. Там ми зараз енергію вчимо. Люблю українську мову, читання. А ти, будь ласка, якщо хочеш, побажай щось нашим телеглядачам зараз. Я хочу, щоб вони завжди були веселі, щоб не сумували ніколи. Щасливі були. Ну і щоб всіх свої мрії збувалися, які вони забажають. Далі що ми робимо? Ми беремо наш млинчик, який вже з творогом, викладаємо збоку на цей. Ну, в мене не хватило трошки бананчика, але нічого. І хто любить мед, ми поливаємо банан медом. Медом. І закручуємо два млинчика. А один можна шоколадом млинчик. Теж, так? Можна шоколадом, а можна зверху шоколад. Приготування млинців викликало масу позитиву у малят, особливо декорування виробів шоколадом, яким вони з захватом ласували. Далі можна для того, щоб, наприклад, гарно ми могли подати вдома або використати, ми наші млинчики будемо нарізати і викладаємо на тарілочку. І тоді вже ми можемо наші млинці поливати. Подивіться, зовсім трішки фантазії, дуже прості інгредієнти, трішки дитячих ручок і яка краса виходить на тарілці. Таку страву не просто хочеться смакувати, на неї просто хочеться дивитись навіть. А поки ми готували смачні млинці, до нас із печі прийшли наші ведмедики. Подивіться, які яскраві, які чарівні ведмедики у нас вийшли. А як вони смачно пахнуть? Аромат божественний. Ну що ж, мої хороші, ми сьогодні дуже-дуже весело готували, і тісто місили, і ведмедиків робили, і млинчики наші мастили. Тепер можна і поласувати, правда? Тож усім смачного! Смачного! Проект «Кумедні пекарі». Не сумуйте, побачимось уже за тиждень.